У Кабміну нині виїзне засідання в Миколаєві. Перед офіційними зборами урядники пішли до Миколаївської багатоповерхівки вшанувати пам'ять загиблих. Сьогодні рівно 9 день, як там через витік газу загинуло 7 людей. Після цього вже на засіданні ухвалили виділити всім мешканцям зруйнованого будинку допомогу. Виділити 215 особам, які проживали у цих 80 квартирах, компенсацію по 10 тисяч гривень кожному. Друге – це одноразова грошова допомога постраждалим, це по 50 тисяч гривень і по 100 тисяч гривень для надання матеріальної компенсації для осіб, які загинули. Також урядники перейнялися новими помешканнями для постраждалих миколаївців. Їм пообіцяли квартири державним коштом і в найкоротші терміни уже зведених будинках. Уряд виділяє більше 40 мільйонів гривень на забезпечення житлом людей, які постраждали внаслідок цієї аварії. Загалом це 80 квартир. Я прошу невідкладно провести всі процедури і протягом 2 місяців, щоб люди отримали документи на відповідне житло.